Діти дітям. Волонтери разом із учнями двох шкіл Дніпра зібрали подарунки для мешканців так званої «сірої зони». Усі дари відвезуть вихідними до Красногорівки та інших населених пунктів на сході країни. Однолітки вже мали змогу особисто спілкуватися на теренах Дніпропетровщини. Тож взаємні інтереси вивчити трохи встигли. Що саме передадуть волонтери та чому, на думку дітей, це дуже важливо – пояснить моя колега Аліна Цибульник. В этом году решили не просто собрать подарки для детей на линии фронта. Сладости, мандарины, это понятно, дети всегда рады. Ну и решили их поддержать с помощью наших детей. Мы собрали списки детей, и вот наша 141-я школа написала каждому ребенку. Мы собираем эти письма, и уже буквально в понедельник, 19 числа, детки за 300 километров отсюда получат такую поддержку. Уже три роки волонтерські організації співпрацюють з дніпровськими школами, що їхні діти виказують підтримку учням у так званій «сірій зоні» на сході країни. На День Святого Миколая учні готують подарунки своїм одноліткам – цукерки, іграшки, поробки, пишуть листи підтримки. Цей рік став особливим, адже тепер дітлахи пишуть не абстрактним учням, а тим, кого вже знають по іменам. Ми написали їм, що як нас звуть, де ми вчимося, написали наш адрес, щоб… Чим ми увлікаємося. Да, чтобы, если они хотели, мы могли с ними переписываться. И написали поздравления с Днем Святого Николая. Им там очень тяжело. Тяжело, потому что каждый день слышать такое, это очень тяжело. Мы даже не представляем, что это. Только видим это. Минулого року учень 141-ї школи Іван передав у сіру зону свою вишиванку. За збігом обставин носить її також Іван, який живе біля лінії фронту. Ваня ж з Дніпра каже, щойно почув про цю акцію, віддав вишиванку і не вагався. Коли вечором прийшов додому, навіть не задумався, зробити це чи не зробити. Це одразу як стрільнуло в голову і все. Дуже така мощна кофта. В общем, коли я її одягав в школі, завжди мені сопутствувала удача і були хороші відмітки. То есть то, что я отдал эту вашу вышиванку, это может означать даже, наверное, что я отдал частичку своей удачи этому человеку. Сразу же отдал, даже не жалею. Друга школа, яка бере участь в акції – 132-га. Її учні також відповідально ставляться до підготовки подарунків для однолітків. Ребята, учащиеся нашої школи, збирають подарунки для дітей, які живуть в прифронтовій зоні, які по некоторым причинам не можуть почувствовать всю радость даного праздника і ощутить на себе радость і тепло домашнього уюта. Дівчатки, я писав по імені Маргарита, я писав свої искренні пожелання к этому празднику. Хочу, щоб, несмотря на те, що ситуація сложилась не зовсім хорошо в її сторону, хочу, щоб вона почувствовала всю радость цього праздника. Цукерки та подарунки від учнів дніпровських шкіл передадуть волонтери якраз на свято. А 9-й канал збирається супроводжувати делегатів до сірої зони. Тож про тамтешнє дитинство розкажемо в наступних випусках новин. Аліна Цибульник, Тарас Іванов. Новини 9-го каналу.